Іван Ургант вибачився перед українцями за невдалий жарт. У передачі «Вечірній Ургант» в ефірі російського першого каналу гуморист заявив, що не очікував такого міжнародного скандалу. І зовсім не вкладав у свою фразу, цитую, «жахливий шовіністичний зміст». Завершуючи, Ургант сказав, що любить Україну. Я хочу извиниться, попросить прощения у всех жителей Украины и у всех, кого задело мое высказывание, неосторожная телевизионная передача «СМАК». Поверьте, я действительно никого не хотел этим обидеть, я просто сказал глупость, не подумав. Нагадаю, напередодні у кулінарній передачі «СМАК» Іван Ургант порівняв порізану зелень з мешканцями українського села, яких порубав червоний комісар. Жарт викликав хвилю обурення і врешті ноту протесту українського МЗС. Ургант уже вибачився за цей жарт у своєму твіттері, але у напівжартівливій формі. Зокрема, він пообіцяв кілька років готувати винятково борщ чи галушки. МЗС назвало такі вибачення несерйозними.